Дівчатки, ми отримуємо дуже велику кількість дуже гарних суконь, і великі, і маленькі розміри, щоб ви мали це на увазі. У нас великий асортимент. Знаходимося ми у центрі Одеси, торгівельний центр «Новий Привоз», другий поверх, магазин «Жанет». Дівчатки, ми працюємо тільки з фабричною Туреччиною. Одяг є повного асортименту. Тому майте це на увазі, будь ласка. Напам'ятаю, що замовлення речей ви можете робити через наш Viber 099 253 37 90, дівчатки. Є батали, є супербатали, є маленькі розміри, є середні розміри, є вечірній одяг і є повсякденний одяг, дівчатки.